Подивіться, будь ласка, у вас в роздаткових матеріалах є офіційні дані щодо результатів роботи мораторію протягом перших 9 місяців 2016 року. Я звернувся до голови Державної фіскальної служби Насірова з відповідним депутатським запитом і отримав офіційні дані, на які ми сьогодні з вами можемо спиратися. Вони показують, що незважаючи на падіння промисловості в цілому, на жаль, на 4%, завдяки мораторію деревообробка, меблева промисловість зростають на 15-16%. Загальний експорт в країні, на жаль, скоротився мінус 9% по всіх товарах ми впали. В цей же час, за ці 9 місяців, експорт оброблених лісоматеріалів зріс на 11%. Тобто галузь йде на протиході до загальної економічної ситуації. Це завдяки мораторію. Ви подивіться, обсяг імпорту вертстатів для обробки деревини. В 3 рази зростання безпрецедентне, такого не було жодного року за останні 5 років. В 3 рази зросло ввезення деревообробного обладнання. Це про що говорить? Це говорить про індикатор створення робочих місць, про надходження податків наступного року до бюджету, про потужний розвиток промисловості. Подивіться, вже сьогодні надходження до державного бюджету у вигляді податків. Плюс 17% в доларах Сполучених Штатів Америки. Плюс 17%, якщо ми перерахуємо в гривні, це зростання, як ви розумієте, ще більш суттєве. Покажіть, яка інша галузь сьогодні демонструє таку динаміку. Дуже важко знайти сьогодні таку галузь. Тому мораторій сьогодні працює в інтересах української економіки, в інтересах українського суспільства. Давайте візьмемо промисловий аспект. Ви згадайте, ще 20 років тому Україна імпортувала соняшникову олію. І згадайте, як після того були введені високі дуже мита на вивезення на експорт насіння соняшника, і до чого це призвело. Ця норма, з якою тоді сперечалися, казали, що вона не спрацює, в нас не буде коштів, бо ми не будемо продавати насіння, на що ж ми будемо жити і так далі. Подивіться, що ми маємо сьогодні. Сьогодні Україна експортує олію в понад 100 країн світу. Сьогодні виробничі потужності зросли в 7 разів в цій галузі. Ми сьогодні продаємо за кордон 4 мільйони тонн олії, це 4 мільярди доларів Сполучених Штатів Америки. Уявіть собі, 4 мільярди доларів, створених з нічого, завдяки правильному законодавству. Сьогодні Україна тримає понад 50% світового ринку соняшникової олії. Ми сьогодні країна номер один за виробництвом і експортом цієї олії в світі. Чи це не є дуже гарний приклад, який варто повторити, в тому числі з українським лісом-кругляком і з деревообробною галуззю? А потенціал для цього є. Я хочу вам сказати, я був просто шокований, коли я дізнався статистику, я хочу з вами поділитися, яка шалена різниця в нас з Польщею за ефективністю використання ресурсів. Площа лісів в Україні і в Польщі однакова, при цьому поляки мають з деревообробки, з меблевої промисловості, паперової, пелетної і так далі, 25 мільярдів доларів США, а ми з вами, українці, маємо 2,5 мільярди. Ви тільки вдумайтесь, в 10 разів відставання від поляків. А потім ми дивуємося, а чого ми так бідно живемо і чого постійно нам за кордону кредити пропонують. Так давайте ми робити такий промисловий розвиток, щоб ми ті ресурси золоті, безцінні, які нам дані природою, Богом, щоб ми їх ефективно використовували. Наші чорноземи, наш ліс, наші інші ресурси природні. Не треба їми нехтувати. Ми сьогодні маємо їх використовувати. Екологія. Питання мораторію – це не тільки питання економіки. Ми з вами, як український парламент, маємо дбати про майбутні покоління. Ми маємо розуміти, що цей ліс належить не просто народу України, а він належить в тому числі тим, хто ще не народився. Тому ми маємо підходити стратегічно, а не розмінювати на дріб'язкові фінансові питання екологічну стратегію держави. Питання репутації.
Олег Валерійович Ляшко вже зачепив це питання під час свого виступу. В Україну завдяки мораторію прийшла низка, в тому числі європейських інвесторів. То невже сьогодні цей європейський кредит, який потрібно буде через 10 чи 15 років віддавати, ще й з відсотками, невже він дорожчий цій владі, яка сьогодні тримає кермо, за довіру інвесторів? Інвесторів, в тому числі з Європи, які повірили українській державі, українському закону, українському парламенту. Я абсолютно впевнений, ми не маємо права знехтувати цією довірою. І нарешті останнє – міжнародні зобов'язання України. Той аргумент, який наводить влада, коли намагається лобіювати, брудно і низько лобіювати відміну мораторію на експорт лісу-кругляка. Вони кажуть, мовляв, це не відповідає міжнародним домовленостям України, угоду Світової організації торгівлі і так далі. А я хочу вам сказати, це не так. Цей мораторій, він відповідає нашим зобов'язанням, адже угодою СОТ передбачені виключення, під які Україна підпадає. Коли подібні заборонні тимчасові заходи вводяться з міркувань, збереження природних ресурсів, які вичерпуються, коли вони мають на меті послаблення чи попередження критичного дефіциту товарів чи сировини, які мають стратегічне значення для країни, що експортує, то введення таких заходів є обґрунтованим. Більш того, мораторій є тимчасовим, він не є дискримінаційним, тобто він діє по відношенню до всіх країн, він є абсолютно обґрунтований згідно світового права. Я дав депутатський запит на Міністерство економіки для того, щоб з'ясувати їх мотивацію, чого вони борються за відміну мораторію, хто їх на це вповноважив. І відповідь від виконувача обов'язків міністра Максима Нефьодова мене просто шокувала. Бо на самому початку цього листа він стверджує, що закон про мораторій, який прийняли ми з вами в цих стінах українського парламенту, що він протирічить, в тому числі, угоді Світової організації торгівлі і так далі. Але в мене питання, чи має право, я вже не кажу про моральне право, Міністерство економіки робити такі висновки? Я хочу вас поінформувати, що коли у якоїсь країни є сумніви щодо того, чи витримується угода СОТ, то така країна подає відповідний кейс, ініціює відповідне розслідування компетентними органами СОТ, долучаються всі сторони, тобто в тому числі і та сторона, яка ввела тимчасові заборонні заходи, і проводиться це певне розслідування. І ви знаєте, скільки можуть тривати ці процедури? Вони можуть тривати 3, 5, 7, а то й більше років. Ми це з вами розуміємо? Так яким чином може Міністерство економіки здаватися без бою, здавати національні інтереси і констатувати те, на що вони взагалі не мають повноважень? Я вважаю, що ми маємо змусити уряд працювати і виконувати закони України, долати контрабанду, долати корупцію на митниці, для того, щоб мораторій максимально ефективно працював, щоб ми розвивали галузь, а не робити те, що вони сьогодні роблять, намагаючись лобіювати відміну мораторію.